танцюю польку з любим партнером, який вам подобається. Після починається все спочатку. Я буду командувати. Шановні музиканти, а після граюсь у пару і розходимося. Так, все. Так, зараз буде... Зараз буде танець Акуліна. Ми його вже танцювали, просто він криху складаніший, то ми ще раз розкажемо. Становиться четверка, дві пари, одна насупроть другої. Ось. І спочатку сходяться, ну, трошки спростим зараз, сходяться отак от ногами, сходяться, розходяться, після трошки в припрыжку отак от руками. А після польки треба розчистіше і помінятися місцем. Досить хутко. Просто эта танец досить добрая тренировка для польки, потому что места не шмат, вам доведется уворачиваться с соседними парами, то это вот повчимость потренировать именно эту польку. Сочить за тем, как партнеры были параллельные, как миновито был это крутящий эффект добрый, да, как можно было выкрутиться. Да, по доброй траектории. Ладно, по истории. Кто зрозумел, долучайте. Кто не зрозумел, глядите и долучайте. Акулина. Край мой белорусский, я тебе кажу на развітання, до споткання, до зустрічі. Я тебе кажу на развітання, до споткання, до зустрічі. Водар закинутого саду, у небі зорка миловица, таємниці паркових присадов. Певно, не одной чи на чужині будуть кроїться і сні.